У Маріуполі загинула медик Національної гвардії, старший сержант Олена Кушнір. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила журналістка Тетяна Даниленко. Олена Кушнір відправила сина на безпечну територію, а сама залишилася в Маріуполі рятувати військових та цивільних. У березні медик записала відео з проханням якнайшвидше врятувати людей. Ми медики. Цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним, бо швидкі вже не їздять і ніхто нікому не допомагає. А чи не кожна бомба, град, руйнування – це не просто поранені, це відірвані руки і ноги, вибиті очі, розірвані осколками тіла, випадаючі нутрощі. Я розумію. Це боляче слухати, бо серед поранених і загиблих, можливо, є ваші рідні і близькі. Але слухайте, бо ви маєте розуміти ситуацію і діяти. Нагадувати про Маріуполь, кричати про нього, бо ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно. Люди хочуть жити і відбудовувати зруйновану Україну.